її картини виставляються за кордоном, а живе і працює вона в нашому рідному Миколаєві. Сьогодні ми завітаємо до талановитої художниці, у якої захоплення кіньми переросло у творчість і справу життя. Катерина Бєлікова представляє Миколаїв далеко за межами нашої країни. Вона неперевершено зображує коней, які посіли особливе місце у її житті. Просто для себе. Деякі дарувала друзям, деякі спеціально малювала для друзів на подарунок, на якісь свята і таке інше. Ну, але це було дуже рідко, тільки в вільний час. Ну, тобто якогось прогресу, мабуть, не було. Я ніколи не займалася відточуванням своїх якихось навичок. Потім, мабуть, щось покращилися якісь у мене моменти, коли я вступила до аграрного університету на факультет зооінженерії, саме конярства. Тобто я краще вивчила анатомію, ці всі особливості, що дуже допомогло мені, може зробити якийсь ривок в творчості, тому що вже більш правильні були мої як композиція, так і власне тілобудова тварин. Коли я вступила до аспірантури з конярства саме, мені не вистачало даних для обробки і для більш серйозної роботи. Тому я була вимушена листуватися з закордонними науковцями і саме з тими, хто тримає коней в достатній кількості, і щоб це поголів'я мене зацікавило. І мене запросили до Франції, президент асоціації тієї продаж німецької, з якою я працюю. Ми пішли далі. У мене було запрошення з Америки, також таку ж асоціацію з тією ж породою. Може, там більше людей, ну, велика країна, там дуже люблять коней. І був, мабуть, якийсь бум на те, що люди хотіли, щоб я намалювала їх коня і собаку також. Для мене організували невелику виставку. У творчому процесі Катерина повністю віддається улюбленій справі і відтворює на диво реалістичних тварин в їх природній красі. Талановитий автор, вона вже має свій неповторний стиль, і це простежується у всіх її роботах. Те, що я хотіла передати, знову ж таки, об'єм, щоб картинка ожила, ну, дехто каже, що я навіть досягаю 3D-ефекту в малюнках, навіть олівцями. Тобто тварина об'ємна, жива, блискуча, тому що коня передати, ну, без блиску шерсті неможливо, то воно і є там і динаміка, і знову ж таки об'єм. Може, я створила деякий свій стиль, тому що фініш роботи я завершувала білою тушю. Я наводила деякі деталі, тобто, може, це ворсинки в гриві або блиск очей і таке інше. Тобто, може, це вже також щось було моє вже, якесь ноу-хау. У Каті є маленька донечка, яка з цікавістю і повагою ставиться до маминої творчості. Хто знає, можливо, вона буде продовжувати шлях і справу своєї матусі. Я не можу сказати, чи вона така творча, як і я, чи вона також так полюбляє на такому ж рівні коней. І вона також полюбляє їздити верхи, тобто, знову ж таки, мої друзі з цим пов'язані. Вона зі мною відвідувала з самого народження виставки. Я займаюся малюванням і вона, і паралельно. Вона хоче забрати в мене самі мої матеріали, вона, мабуть, вважає, що то в неї вийде краще, як і в мене, якщо вона забере мене. Ну, або фарби, або щось таке інше. Наше місто народжує дуже талановитих людей. Вони своєю творчістю і працею надихають інших та вкотре підтверджують, що мрії здійснені.